Доброго дня! Це українські новини з Діаспора ТВ Швейцарія. Я Масюковська Анастасія, і сьогодні говоримо про таке. Уряд Швейцарії перебуває під тиском через можливий дефіцит енергії. Man Without Tobacco – стартувала національна програма, яка дозволяє курцям кинути палити. Додаток «Дія мама», що допомагає виявити рак грудей на ранній стадії, доступний до завантаження безкоштовно. Національна конференція з управління охороною праці 2022. Опитування щодо статевого здоров'я, збираються дані для ефективної боротьби з ВІЛ та іншими захворюваннями, які передаються статевим шляхом. Швейцарія виступає за повернення Криму Україні. 24 серпня всі українці, які проживають у Швейцарії та в різних європейських країнах, відзначили День Незалежності України. Серед українських біженців в Швейцарії майже 10% знайшли роботу. Швейцарія робить надання соціальної допомоги українським біженцям складнішою. Провідні голоси з бізнесу та політики закликали швейцарський уряд і, зокрема, міністра економіки Гі Пармела вжити заходів щодо можливого дефіциту енергії та газу взимку. Роджер Нордман з лівої соціал-демократичної партії сказав: «Війна в Україні викликає гострий дефіцит газу. Половина атомних електростанцій у Франції простоює, а посуха створює додаткове навантаження на гідроелектрику. Це поєднання різких факторів означає, що Швейцарії може не вистачати 15% газу цієї зими та до 10% електроенергії у майбутньому. Відповідно до рекомендацій уряду Швейцарії, Діаспора ТВ хоче надати вам важливі поради щодо енергозбереження, які допоможуть зменшити споживання енергії. Виходячи з дому чи офісу, вимикайте все світло. Використовуйте денне світло у вашому домі та офісі, не залишаючи світло ввімкненим протягом дня. Якщо можливо, замініть лампи освітлення на енергозберігаючі. Проводьте менше часу в душі. А також витягайте з розетки всі електричні прилади, які не використовуєте. Ви курець і плануєте кинути палити? Для вас є хороші новини. Man Without Tobacco – це національна програма, яка запропонує тисячам людей, які живуть у Швейцарії і які палять, безкоштовну можливість кинути палити разом. Місяць без тютюну використовує соціальні мережі та інноваційний підхід, щоб об'єднати курців, які хочуть кинути палити протягом листопада. Будь ласка, відвідайте цей вебсайт або відсканіть QR-код, щоб взяти участь. Ваша електронна пошта та дані надійно захищені. Проект підтримується Фондом боротьби проти тютюну Федерального управління охорони здоров'я. «Дія мама» – це додаток, запущений у Швейцарії, щоб допомогти жінкам рано виявляти рак грудей. Додаток містить такі функції, як самоперевірка у форматі графічних та відеоуроків, а також функцію негайного читання вголос для того, щоб допомогти тим, хто має проблеми з читанням. Немає вакцини чи ліків для профілактики молочної залози, тому тільки регулярні огляди допомагають виявити пухлину на ранній стадії. На даний момент є задокументованим фактом, що 3-4 жінки помирають у Швейцарії щодня від раку у грудях. Хороша новина полягає в тому, що 95% з них можна врятувати, якщо виявити хворобу раніше. Як жінці, настійно рекомендується мати додаток «Дія мама» на своєму телефоні і використовувати його раз на місяць. Будь ласка, завантажте його, відсканувавши QR-код, або просто введіть «Дія мама» у своєму Google Play чи App Store. Це безкоштовно. Рекомендуйте додаток своїм друзям та родичам, доки хтось не виявив хворобу занадто пізно. П'ятий
570 людей зібралися в Берні в готелі «Курсал», щоб відвідати національну конференцію з менеджменту охорони праці, організовану Gesundheitsförderung Schweiz. Такі важливі теми, як управління внутрішніми комунікаціями та прозорість оплати праці, були обговорені під час дискусій на подіумі, а також кількох семінарів. Учасники дізналися, як оптимізувати комунікацію з управління охороною праці у своїх компаніях, щоб у довгостроковій перспективі збільшилася кількість здорових працівників і продуктивність. Телеканал «Діаспора ТВ» відвідав подію, щоб підготувати репортаж. Das Ziel der Veranstaltung heute ist, dass wir Fachleute informieren wollen. Es geht um neue Erkenntnisse zum Thema Gesundheit in den Unternehmen. Федеральне управління охорони здоров'я Швейцарії спільно з Університетом прикладних наук і мистецтв Північно-Західної Швейцарії та іншими партнерами, такими як Aidshilfe Bayer Basel, Aidshilfe Schweiz, Fundation Profa, Santé Sexuelle Suisse, створили спеціальне опитування для збору даних, необхідних для ефективної боротьби з ВІЛ та іншими інфекціями, що передаються статевим шляхом. Бо здоров'я – це важливо. Запрошуємо всіх взяти участь у великому опитуванні щодо ВІЛ та інших інфекцій, що передаються статевим шляхом. Для цього відскануйте QR-код. Ваші відповіді допоможуть організаторам краще інформувати людей про захист від зазначених захворювань та активізувати профілактичну роботу. Міністр закордонних справ Швейцарії Ігнаціо Касіс знову закликав Росію припинити військові дії та покинути Україну, включно з Кримом, територією, яка вже 8 років перебуває під окупацією росіянами. Касіс у найсуворішій формі засудив Росію за вторгнення в Україну і сказав, цитата, «Територіальна цілісність і суверенітет України повинні бути негайно відновлені. Я знову заявляю про непохитну підтримку швейцарського народу українського Криму та українського народу, який зараз стикається з військовою агресією Росії». Попри війну, яка триває в Україні, українці святкували День Незалежності по всьому світу, і Швейцарія не стала винятком. Президент Володимир Зеленський звернувся з особливою промовою, щоб привітати громадян як в Україні, так і за кордоном. У своєму відеозверненні він наголосив, що український народ є вільним народом незалежної країни. Ви можете переглянути повний запис виступу на нашій сторінці у Facebook «Діаспора ТВ Швейцарія». Вільний народе незалежної України. І цим все сказано. Всього 4 слова, але як багато стоїть за ними сьогодні. Державний секретаріат з міграції СЕМ повідомив, що за оновленими даними більше 3000 українських біженців Швейцарії вже працюють завдяки особливому статусу С, виданому на рік, який не дає право на роботу. Переважна більшість задіяна в ресторанному сервісі. Це приблизно 23% від працездатних українців. Ще 17% працюють у секторі планування, консалтинг та інформаційні технології, а 8% задіяні в сільському господарстві та освіті. Очікується, що статистика може бути і вищою, тому що видані дозволи на роботу реєструються в системі із затримкою. На початку російсько-української війни українські біженці, що прибували у Швейцарію, отримували соціальні виплати незалежно від їхнього фінансового стану в Україні. Проте зараз влада оголосила, що під час розгляду майбутніх заявок на соціальну допомогу це буде враховуватися. Це означатиме рівні регулювання, такі ж, як і для інших біженців, які тимчасово перебувають у Швейцарії. Генеральний секретар кантональної конференції соціальних директорів Габі Шолозі зазначила, що уряд почав помічати критику суспільства щодо нерівних правил надання допомоги людям, які потребують захисту. Тому нещодавно кантональні органи влади, відповідальні за соціальні виплати, погодилися посилити правила, щоб доходи та майно біженців враховувалися при наданні соціальної допомоги. І неважливо, чи вони знаходяться в Україні чи в Швейцарії. Тобто зараз особи зі статусом С, коли вони знімають кошти з банківських рахунків чи отримують інші активи в Україні, це буде братися до уваги. Єдине пом'якшення стосується автомобіля, оскільки він потрібен, щоб повернутися додому, зазначила пані Шолозі. Наприкінці осені плануються подальші рекомендації щодо врахування транспортних засобів та інших активів, до прикладу, ювелірних виробів.
З вами була Анастасія Маслюковська та Діаспора ТВ. Дякуємо за перегляд і побачимось у наступному випуску. До побачення!